Серйозна думка. Згідно з інформацією, яка була станом на 2008 рік, і ця інформація поширилась до 2012 року, на території Польщі нелегально перебувало громадян України, налічувалось від 60 до 320 тисяч. Ця цифра була дуже довго відома і поширювалась завжди в звітах, в інформаціях, які надавалися польськими та українськими органами. Але на сьогоднішній день ця кількість зменшилася і становить близько 100 тисяч осіб, які нелегально перебувають. Тобто нелегально ті, які не мають візи, які не мають карти побиту часового чи постійного. Як уже було з цієї інформації, яка показувалась на слайдах, відомо, що є близько 70 тисяч, це була інформація за 15 рік, 65 тисяч, біля 60 дозволів на працю, на сьогоднішній день це близько 70 тисяч карт побиту. В основному більша кількість переважно людей, які по цих картах перебувають тут, працюють. Громадяни України, які приїжджають сюди, це добросовісні громадяни, які не налаштовані на те, щоб тут нелегально працювати, але в силу обставин, які складаються, в силу економічної ситуації на території України, вони змушені приїжджати сюди і навіть працювати деколи на арабських умовах. Тому що, згідно статистик, близько 50% громадян України, це в основному Західна Україна, погоджуються працювати в умовах, які не є повністю відповідними для громадян. Тобто вони можуть працювати на сезонних роботах за те, що їм виплачують мінімум заробітної плати або взагалі не виплачують, тільки за харчування і проживання, але їх це влаштовує. Звертаються дуже багато громадян України, ошуканих до посольства України, до консульських установ України, уже тоді, коли віза закінчується і їм потрібно за день-два виїжджати, а їм заробітну плату не доплатили, і що робити? Перше питання, чи маєте ви дозвіл на працю? Ні, дозволу на працю немає, умови немає, а чому? Тому що мені запропонували, якщо буде дозвіл на працю офіційно, це буде 1500 злотих, а насправді мені платять 2,5, але без умови на працю. Ну, в такі умови погоджуються дійсно самі наші громадяни в таких умовах працювати. В минулому році був випадок по Познанню, коли офіційно працевлаштовані були наші громадяни України, їх було близько 100 чоловік, на будові торгового центру, мали дозволи на працю, мали ніби забезпечені страхівки, все було офіційно. За тиждень перед виїздом людям кажуть, що вибачте, з нами там субпідрядчик не розрахувався, ми вам пізніше цю заробітну плату видамо. Це було з усіх цих працівників близько 50 тисяч доларів. Після телефонного дзвінка ми почали відразу контактувати з цим працедавцем. Відповідно, бояться, як коли дзвонять з консульських установ, тим більше консул позвонив, значить, можуть звернутися до інспектората праці, до поліції. Людям рекомендуємо в таких випадках дійсно звертатися і до фундації, і до, перш за все, до поліції, до інспекції праці, які контролюють працедавців недобросовісно. Контактувалися в цьому випадку також з почесним консульством в Познані, яке дуже, я хочу сказати, допомагає нашим людям, громадянам України, ошуканим, тому що почесний консул має вплив на місцеві органи, на підприємців, і їм повернули цю заробітну плату недооплачену. Громадяни зателефонували вже з території України, що дійсно там по 600 злотих тільки не доплатили, а заробітну плату, яка для всіх становила 50 тисяч доларів, була оплачена. Тому такі випадки бувають. Я ще хочу одне сказати, що в червні ми плануємо посольство конференцію, на яку я запрошую всіх присутніх, тому що так і так це буде вже відомо ближче в травні місяці. Але оскільки ця тема є нагальною, і це буде не плачу за роботу, а буде називатися конференція «Проблемні питання працевлаштування громадян України на території Польщі і шляхи їх вирішення», будуть запрошені також працівники відповідальні Міністерства соціальної політики України, Міністерства
родини і праці Польщі, а також директор департаменту консульської служби Міністерства закордонних справ України і директор департаменту Міністерства закордонних справ консульської служби теж Республіки Польща. Ми обговоримо це питання, тому що питання є настільки нагальним, що потрібно його вирішувати на державному рівні також. Ці посередники, які працюють в Україні у вигляді туристичних агентств, вони взагалі не мають жодного права на заняття діяльністю працевлаштування і пошуками праці за кордоном. Тому що в їхніх документах статутних записано, що вони мають право займатися виключно туристичною діяльністю, наданням якихось там послуг характеру такого, що туристичний ваучер виписати, страхівку виписати, але не працевлаштування. Жодна в Україні структура не має дозволу на заняття наданням послуг по працевлаштуванню і посередницьким послугам за кордон. Але наші люди, коли кажеш їм, що громадяни, будь ласка, як поїдете додому, повернетеся, будь ласка, зверніться до правоохоронних органів, органів прокуратури, поліції, про те, що вас ошукали, що з вас взяли від 500 до 800 доларів, обіцяли вам заробітну плату, сюди приїхала людина, її ніхто не чекає. Вона залишається на вулиці без грошей, без нічого. Люди приїжджають дорослі без копійки грошей, на проживання немає, на доїзд додому, на повернення немає, і вона залишається на дорозі. Два тижні тому назад телефонує поліцейський з Варшава-Влохи, комендний поліції, і каже: «Пані консул, тут зачепя нас обивателька України на вулиці». Я кажу: «Як це зачепя?» «Ну, ми не знаємо, що вона хоче, розмовляє російською, ми її не розуміємо. Зрозуміли тільки, що приїхала до праці і каже, де можна знайти роботу, до поліцейських звернули». Ну, це добре, що ще до поліцейських, бо в Україні боялися б люди з таким питанням звертатися, але теж людина не розуміє про те, що звертається до державних органів Польщі, які мають право перевірити наявність у неї паспортних документів, наявність в неї візи, наприклад, чи дозволу на проживання тут, на працю. І можуть за це теж якісь санкції бути. Я розмовляю з нею, кажу: «Шановна громадянка, ви приїхали сюди, звідки ви, хто ви?» «Я з Херсона. Приїхала по приглашенню, яке купила где-то там». От, я кажу: «Ну ви до цього працедавця звернулися?» «Да, я приїхала», він говорить, «мені ваші услуги не нужны». Ну і вона каже: «Я отак хожу по Варшаві вже другий день, і думаю, це субота була, і думаю, бачу поліцейських, і дай запитаюся, чи є робота». Ну добре, що поліцейські перезвонили до нас, ми її покерували на Медову, вона якусь там роботу знайшла по оголошення і залишилась тут працювати. Кажу: «Виїжджайте в такому випадку додому, не ходіть тут, не скитайтеся, тому що ви можете потрапити в якусь халепу, щось знайти на свою голову». Вона каже: «Ні, я буду тут працювати, я знайду роботу, я обіцяю, тільки просто мені треба десь переночувати». От до поліцейських підійшла: «Дайте роботу і переночувати». Вони, відповідно, для них це дивно, але в нас такі ситуації дійсно трапляються. Тому в червні будемо обговорювати це питання на рівні міністерств, щоб були створені, все-таки офіційно треба, щоб ці непосередники були, а якщо неможливо це зробити так, щоб були приватні такі структури, на рівні міністерства, при міністерстві, нехай буде департамент, який буде займатися обміном вільних робочих місць за кордоном, зокрема в Польщі. І тоді люди не будуть потрапляти в халепу, але, ну, як уже ж це питання все-таки має бути вирішене. Тому це буде приблизно 2-6 червня. Запрошую вас всіх присутніх тут. Офіційні запрошення, я пізніше з вами обміняюсь візитцями, порозсилаємо вам. Дякую.